Єдна проблема туй. Ви знаєте, ми мусимо думати за те, щоб наші книжки були також у бібліотеках. Ми мусимо старатися, щоб коли ми видаємо книжки, щоб кожен писатель, кожен поет якусь маленьку часть відділив, аби вона приходила до бібліотек. Коли вона буде в бібліотеці, і через 40-50 років вона ся не стратить. Я не думаю, що прийдуть часи, коли нас будуть палити книжки. Але деякий час ті книжки би ще служили нам, кожному з нас, нашим людям. Ну так як було трудно, думаю, що не буде точно. Ви згадали це, що тепер є через те, що СМІ, пространство медійне все ж таки відкрите, то моральний тиск Європи на нашу бідну державу такий, що він все ж таки не дає можливості опять якось боксери роблять, да, увернути і пройти мимо, мусить бути русинам таке достойне отношення, так як і в Європі. Але проблема того ж не в тому, що русини злі, не в тому, що русини сепаратисти. Проблема в тому, що Україна не має своєї порядної, ще раз повторюся, народностної, національної політики. Вона живе постсовєтськими якимись то теоріями, вона живе, її підпитують постсовєтські, деколи сталінського типу експерти, радники, які довкола президента, довкола там Верховної Ради, довкола Кабінету міністрів, котрі не дають їм можливості вийти на деякі, знаєте, нове рішення русинської проблематики. Ви позирайте... Бо в ліпшому випадку учні тих самих, котрих ще при Сталіну радили, тепер сидять там, розумієте. Ну, але, опять-таки, учні не якихось європейських чи західних, так, демократичних професорів там, історії, політології, але тих самих, тобто школа та сама, так можна сказати, школа. Ну, ви знаєте, я вже 10 років, це як 10 років роблю в Пряшівському університеті, і, власне, що я роблю? Я роблю те, що я вам говорю тепер. Я лектор таких курсів, як русинська література, старша русинська література 19 століття, русинська література часу Меживоєння, сучасна русинська література. І от я вам хочу скончити свою мисль. Європа у 1989 році откинула сталінські концепції і прийняла єдину можну концепцію поваги до малих народів. У рамках тої концепції малих народів було визнато і русинська народність. І от кілька ми вже говоримо, 89-й рік, а скоро 30 років, уже 30 років. І де ж то ті сепаратизми русинські у Словакії, і де ж то ті сепаратизми русинські у Польщі, це у Хорватії, це в Сербії, це в Мадярську. Ну де то ті русинські сепарати? Їх не є, бо в принципі їх не може бути і в Україні. Але українські експерти, вони, знаєте, вони будуть весь час вам доказувати, що то є український, що то є русинський сепаратизм. Вони вже самі не знають, що говорити. Бо послідні спеціалісти, знаєте, вже тепер ми переживаємо нову генерацію антирусинів. А от ми можемо сказати русинофоби. Так? Ну, пам'ятаємо, так, що були на зачатку такі, як Мишанич, так, як Чучка, такі, як у Пряшові Микола Мушинка, такі, як Панчук, такі, як іще можна 20 фамілій назвати, які фактично думали, що коли вони будуть говорити, що русинів не є, а ведь що є русинський сепаратизм, вони будуть допомагати українській ідеї. Вони всі роблять у рамках деякого українознавства. Так от, роблячи проти русинів, вони не спомагають українську культуру. Українська культура, вона фактично як сирота. Бо то ті люди, вони енергію приклали не для того, щоб українську ідею, українську культуру поширювати, а щоб боротися з русинською культурою, яку вони в Україні протиставили українській культурі. За це можна їх назвати злодіями. Бо фактично русинська культура не протистоїть українській культурі. Русинський язик не протистоїть українському язику.
русинський народ не протистоїть українському народу. А вони зробили так, що фактично вони їх протиставили і зробили ярими антагоністами.